Новояблинський, Спаський, Соборний, Адміралтейський центри, Дикий сад. Що пов'язує ці абсолютно різні місця? Чим зумовлена їхня сакральність? Щодня ми ходимо одними і тими ж дорогами. Але мало хто із нас замислюється про те, що відбувалося тут раніше. Нам пощастило зустріти людину з незвичайним поглядом на історію нашого міста. Юрій Котляр, автор книги «Миколаїв Сакральний». Я без перестанку хвилювався між розумом і забобонами, красою дивовижного, що манить, і суворими доказами істини. Живемо далеко не в гармонійному світі. І те, що ми живемо в ньому існує велика кількість негараздів. Ми звикли дивитися на світ з матеріалістичного боку, проте виникає багато речей, що не можна пояснити суто економічними чи політичними причинами. Дане місце, де був побудований місто Миколаїв, це місцина специфічна, маєстатна. Тобто місце для щось таке священне розкинуто практично по всій території. І дане місто в свій час розглядалося як перетин певних доріг. А на перетині завжди відбуваються ті чи інші важливі історичні події. Для того, щоб зрозуміти сучасне, нам треба повернутися до історичного минулого. Миколаїв, як вважають науковці, тривалий час лишався сакральним. Тут трапляються події, що лишали багато питань та мінімум відповідей. Тож, якого висновку дійшов науковець? Які місця є сакральними? І чим саме прославилося кожне із них? Дізнаємося у наших наступних випусках.